Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова. Всім привіт! Від ідей для дітей вітає вас! Починаємо програму з сюжету для тих, хто мріє майстерно знімати відео. Про ази операторської майстерності нам розкаже керівник дитячої та юнацької телестудії Михайло Едель. І перше його відео буде про об'єктив. Як око для людини, так і об'єктив для відеокамери дуже важливий. Тож, поїхали! Ну що ж, почнемо. Людина сотні віків, століть бажала зберегти зображення, отримати зображення. Ось перший прототип фотоапарату – камера обскура. Це світлонепроникний ящик з матовою задньою стінкою. Попереду в нього є невеличкий отвір в передній стінці, через яке проходить світло від об'єкту. За рахунок дифракції кругового заломлення в цьому отворі, цей отвір становиться нібито лінзою, і він проєкує зображення на задню напівпрозору стінку. Це зображення було не яскраве, не різке. Якщо вставити замість цього маленького отвору, зробити його трохи побільше, ставити туди двооку лінзу, то зображення буде більш різке та яскраве. Як же ми отримуємо зображення нашого об'єкту? В курсі фізики ви, мабуть, вже проходили або будете проходити такий розділ, як геометрична оптика. Маємо лінзу. Це площина лінзи HH. АА – це вісь, оптична вісь лінзи. Двоопукла лінза має масу недоліків. Ну, по-перше, зображення з неї має різну чіткість площині зображення. Є різні дефекти самої лінзи, аберація. Ну, наприклад, крапка, зображення від крапки буде в вигляді коми. Щоб позбутися цих недоліків, інженери оптики розробляють об'єктиви як складні системи з набором лінз, різних лінз. Ну, наприклад, плоскоопукла, плоскоопукла, плосковогнута і таке інше. Тобто сучасний об'єктив – складний інженерно-технічний пристрій. Але це ми ввели розмову про дискретні об'єктиви, які мають постійну фокусну відстань. Сучасні фотоапарати, сучасні відеокамери мають об'єктиви зі змінною фокусною відстанню. Варіооб'єктиви, трансфокатори, називаючи зум. І ось його будова. Комплект передніх лінз, на яку впадає світло від об'єкту, комплект задніх лінз, а між ними рухається теж комплект з декілька лінз. Рухається він завдяки рукам оператора або електродвигуна. При цьому змінюється фокусна відстань об'єктиву, а значить змінюється і розміри зображення. Тобто цим об'єктивом ми можемо наближати об'єкт або віддаляти його. Ну, це один із видів варіооб'єктиву. А на цьому малюнку ми бачимо декілька сучасних об'єктивів. Ну, по-перше, це об'єктив дискретний з постійною фокусною відстанню 14 мм. Це широкутовий об'єктив. Об'єктив 24-70 мм, варіооб'єктив, який можна
може змінювати свою фокусну відстань, тобто віддаляти чи наближати предмет. Телеоб'єктив зі зміною фокусної відстані 100-400 мм. Ну, його знімають при фотоохоті, при фотопортретах. Коротше, віддалені об'єкти, яким треба наблизити. От такий дискретний об'єктив, це ж телевік, теж з великою фокусною відстанню 135 мм. Ну, на сьогодні, мабуть, для першого разу буде і все. Ми знову побачимось. До зустрічі. А тепер від центру грані до центру політ. В наступному сюжеті покажемо декілька цікавих ідей для тих, хто любить розв'язувати складні завдання. Раджу подивитися, дізнаєтеся чимало цікавого. Я пропоную показати якраз таку гру, яка називається «Танграм». Це виглядає ось такий квадрат, танграм, який складається з 7 геометричних фігур. Якщо його розрізати, цей квадрат, ми отримаємо геометричні фігури. Ну, я ось підготувала, у мене такі різнокольорові, яскраві. Для початку, на перших заняттях, дітям пропонується скласти на першому етапі з двох або трьох елементів, тобто геометричних фігур, якихось фігурку. Ну, наприклад, два трикутничка з'єднуємо великих і отримаємо квадрат. Або ж ось маленькі трикутнички, також квадрат. А можна ще додати трикутник, і у нас вийде хатинка. Потім дітям пропонується складати за схемою. Ось, наприклад, даються такі схеми, де є, ну, найпростіше – це зайчик. І за схемою діти складають. Так? Ось, наприклад, ще лебідь. Якщо дитина вагається, не може, виникають якісь труднощі, то можна ці геометричні фігурки, да, накладати зверху на схему. Можна потім давати вже зображення, зразки складати за контуром. Це вже складніше. І саме найголовне, що коли дитина працює з цим танграмом, вона логічно мислить. Саме складне – це знову зібрати з цих порізаних геометричних фігур, зібрати знову квадрат. Можна спочатку, щоб діти самостійно це, да, складали, подумали, як це, покрутили. Якщо у дітей не виходить, да, вони не можуть зрозуміти, як це, тоді можна вже давати підказочку. І ми складаємо. Я хочу сказати, що не всі дорослі можуть це одразу скласти. І ось так. Пропустила. Ось так у нас. Ось так. У мене руки не реагують. Дивіться, якщо маленьким діткам я пропоную ось такі спочатку картинки. Вони різнокольорові. І вони, коли вирізають, вивчають геометричні фігури, а потім складають саму картиночку. Їм це дуже подобається. Да. Ну, хочу сказати, що не тільки малим це подобається, старші діти теж хочуть таку картинку отримати. Ось. Це про танграм. Ще є така гра з паличками. Ну, палички для щоту. Да? Запропонувати дитині скласти квадрат і запитати, скільки паличок потрібно для квадрату. Ну, звичайно ж, скільки? 4. Викладаємо 4 палички, робимо квадрат. А скільки треба для двох квадратів? Для двох квадратів потрібно 8 паличок. Ось ще беремо 4 палички і викладаємо ще один квадрат. І задаю запитання, а чи можна скласти два квадрата, якщо у вас всього 7 паличок? Ну, тут треба подумати. Можна. Прибираємо одну паличку, з'єднуємо. А як скласти 3 квадрати всього з 10 паличок? Теж додаємо 3 палички. Раз, два і три. Получилося. А чи можна і запитати, а скільки потрібно паличок для 4 квадратів? Ну, тут відповідь, скільки? 16 паличок. А з 12 можна? Можна.
підказую. Ось так. Пересуваємо палички і додаємо ще дві палички. Ось у нас вийшло 4 квадрати, але з 12 паличок. Ця гра розвиває логічне мислення, креативне мислення і творчі здібності. Ну, тут можна взагалі і не тільки квадрати, трикутники так само збирати, да? Викладати і робити якісь конструкції плоскі. Якщо ви хочете розвивати логічне мислення, критичне, креативне мислення, мислити нестандартно і знаходити вихід з різних ситуацій, будь ласка, приходьте до нас у гурток Академія ТРВЗ. Ми будемо цьому навчатися і грати. А тепер пропоную сюжет для тих, хто досі боїться відірватися від батьків та поїхати в дитячий табір. Або для тих, хто не витримує тривалого перебування де-інде без батьків. Наш друг-психолог Лілія дає свої поради. Привіт! Моє обращення к тебе. Сьогодні вопрос твой звучит так. Как же ж оторваться от родителей, если тебе очень хочется отдыхать где-то на природе? Поехать к бабушке в село или пойти в турпоход. Но тебе очень грустно, когда ты далеко от родителей. Возможно, ты грустишь, тоскуешь, переживаешь, как они без тебя, тебе хорошо дома, комфортно с мамой, с папой. Но ведь природа, ты посмотри, как вокруг здорово, посмотри, как зелено, как красиво. И действительно, природа наполняет своей красотой, своим новым дыханием, наполняет каким-то ароматом, новым настроением. И на самом деле, если хотя бы по чуть-чуть ты попробуешь хоть иногда выходить вот так на природу, отдыхать с семьей, хотя бы для начала, потренироваться, да? Когда ты можешь, если у тебя есть свое домашнее животное, возьми с собой собачку или котика, прогуляйся недалеко, посмотри, как здорово быть на природе, подыши свежим воздухом. Если у тебя есть друг, а наверняка у тебя есть друг, выйди с ним, пусть он тебе покажет какие-то места, где он обычно отдыхает. Что самое главное понимать? Самое главное – это то, что природа нам дает какое-то вдохновение. Природа дает вдохновение, дает новые идеи, наполняет тебя кислородом, когда твой мозг может дышать, когда твой мозг может наполняться новыми какими-то мыслями, новыми идеями, когда ты можешь расслабиться, посмотреть в небо, когда ты можешь подумать о чем-то совершенно другом, не об учебе, не о том, что скажут о тебе твои родственники или что скажут о тебе твои друзья. Ты можешь находиться рядом с природой. А что же делать, когда тебе все-таки грустно без родителей, ты за ними очень скучаешь? Как всегда, мой совет – писать письма, писать смс, писать отсылать смайлики какие-то, веселые картинки. Обязательно можно делать какую-то переписку, да, делать какие-то видеосюжеты, высылать это родителям, чтобы родители радовались за тебя, чтобы родители тебе какой-то отклик давали. Когда ты по чуть-чуть начнешь себя тренировать, быть на природе, тебе потом станет легче. Потом ты с таким будешь воодушевлением приходить к родителям и говорить, как ты классно отдохнул, чего ты нового узнал. Это будут новые впечатления, и каждый раз тебе захочется все нового и нового. Удачи! Пробуй! Світ постійно змінюється, а бажання виглядати стильно та модно, воно незмінне. Сьогодні пропоную подивитися сюжет для тих, хто мріє про сережки, проколоти або пробити вуха. Можна у будь-якому віці. Дивимося.
Традиція прокулювати вуха йде ще від первісних людей. Вони також прокулювали вуха та вставляли в них своєрідні кам'яні прикраси. Африканські та океанські народи носили важкі підвіски у вухах, причому як жінки, так і чоловіки. Заможні громадяни Римської імперії також носили сережки в обох вухах. На сході сережки були звичною прикрасою багатіїв – раджів та шахів. Індуси вірили, що прокулювання вух захищає дитину від хвороб. Сережки носили і мореплавці-вікінги, і громадяни Київської Русі. Слов'янським хлопчикам вдягали сережку у ліве вухо як захист від грижі. Сережка також була не тільки магічним оберегом, але й ознакою чоловічої статі дитини. Особливого значення набули сережки запорізьких козаків. В лівому вусі сережку носив єдиний син одинокої матері, у правому – єдиний син у батьків. Якщо ти останній у своєму роді, то сережки були у обох вухах. Ось такі цікаві традиції. Сьогодні ж вуха проколюють всі, хто забажає. Хтось, гонячись за модою, хтось з особистісних уподобань. Сучасна процедура проколу легка, зручна і безпечна. Завдяки спеціальному пістолету сережка потрапляє в вухо миттєво, одночасно з самим проколом. Це безболісний процес. Інколи малюки навіть не встигають зрозуміти, що ж відбулося. Дивляться у дзеркало, а там ось така краса. А наша програма вже добігла кінця. Бажаю вам гарного настрою, веселого дозвілля та цікавих ідей. Ви дивилися «Світ ідей для дітей», а розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!